Два роки обмеження волі умовно. Такий вирок оголосив Суворовський районний суд чоловіку, що перешкоджав діяльності та напав на журналістів відділу розслідувань «Нормальна» на 7-му каналі. Нагадаю, конфлікт стався 10 лютого на ринку Північний під час зйомок сюжету щодо порушень правил торгівлі тютюновими виробами. Тоді травму отримав журналіст відділу розслідувань «Нормальна». Також було пошкоджено відеокамеру.